21 травня 2016 рік. Запускаємо заробок на кандиби. Бачите, такі от пакетики, наповнені киснем. І тут личинка корпа. Не знаю, чи буде видно її, ну попробуємо. О. Личинка корпа. 100 тисяч і 50 тисяч. От вона, я вже її випустив в відро, підрівняв температуру. Зараз спробуємо побачити. Такий от заробок. Личинка коропа. Плаває. Хорошо, вже зібрали, згрупувалися. Значить, я її запускаю. Буду розвозити по всьому ставку. И потихоньку выпускать везде. Вот так вот чашечкой набираю чуть-чуть. И выпускаю. О. И коробочки уплывают. Малечки наши идут. Повильное плавание. И так всех 150 тысяч малька. Сколько процентов в него выживет, не знаю. Но в природе выживает 3%. Это будет очень хорошо для этого ставка. Майже 5 тысяч на такой ставочек будет хорошо. Так що запускаємо корпа. Вперед. Зариблення ставка. Личинка корпа.